Доброго ранку, вінничани! З настанням літа однією із найбільш поширених проблем у немовлят є виникнення попрілостей або пелюшкового дерматиту. Що це таке, як його лікувати, сьогодні будемо говорити. Отже, попрілості або пелюшковий дерматит – це подразнення ніжної шкіри немовлят. Воно виникає через те, що шкіра немовлят ще не має такого вираженого бар'єрного ефекту, і тому вона дуже легко подразнюється і виникають різні почервоніння або запалення на шкірі. Основними причинами розвитку пелюшкового дерматиту є часте використання підгузників, є рідка зміна цих підгузників, також може бути алергічна реакція на підгузки або неправильно підібраний розмір підгузок. Також пелюшковий дерматит часто виникає, якщо є алергічна реакція на креми, на засоби догляду для немовлятами або на пральні засоби для немовлят. Стадії розвитку пелюшкового дерматиту є три, починаючи від легкого, коли наявне просто почервоніння, і закінчуючи важким, коли є навіть виразки на шкірі немовлят. Основними етапами лікування та профілактики пелюшкового дерматиту є протокол ABCD. Перший пункт A – це повітряні ванни. Особливо влітку потрібно якнайбільше часу залишати дитину без підгузника. Така профілактика допоможе запобігти виникненню пелюшкового дерматиту та попрілостей у дитини. Другий пункт – це B – бар'єр. Це те, для чого створені креми під підгузок, для того, аби створити плівку на шкірі немовлятки і запобігти проникненню сечі і калу на шкіру. Третій пункт – це сі – очищення. Тобто потрібно обов'язково мити дитину після кожного акту сечовипускання або дефекації і мити просто проточною водою без використання будь-яких миючих засобів. І четвертий протокол – це ді – це підгузок. Тобто обов'язково потрібно кожного разу змінювати підгузок. Не вдягати дитину у мокрий підгузок ні в якому разі, оскільки це провокує розвиток дерматитів в майбутньому. Варто пам'ятати, що у всіх дітей виникають попрілості та у всіх дітей виникає пелюшковий дерматит, навіть якщо догляд за ним ідеальний. Батькам не потрібно себе мучити докорами сумління про неправильний догляд, адже це не завжди пов'язано з доглядом. Це більше пов'язано із захисними особливостями шкіри дитинки та незрілістю шкіри до виконання бар'єрної функції. Можуть бути випадки, коли до пелюшкового дерматиту додається бактеріальна флора або грибкова флора, і тоді вже потрібно лікувати спеціальними лікарськими засобами, але їх повинен призначити тільки лікар. Пам'ятайте, що у будь-якому випадку, як тільки ви побачили якесь подразнення на шкірі дитини, обов'язково варто проконсультуватися з лікарем для того, аби запобігти поширенню цього подразнення та допомогти вашому малюку. Тому бережіть себе і будьте здоровими!